Анатолій Пшеничний – новопризначений керівник Закарпатської екстренки. Раніше очолював департамент охорони здоров'я ОВА краю. Приступив до обов'язків згідно з розпорядженням обласної ради 30 грудня 2023 року. Представили колективу нового очільника урочисто. Від нашої тактики, від нашої діяльності залежить життя. Це без передбільшення, тому що надання вчасної, якісної, швидкої, екстреної, дійсно медичної допомоги залежить як мінімум прогноз пацієнта, чи він буде дієздатним, недієздатним, і взагалі, чи збережемо ми його життя. Дійсно, це нові виклики і війна. Потребує перезавантаження. Служба наша, сподіваюся, що ми разом колективом, найбільшим колективом в області із комунальних закладів зможемо зробити ці зміни. І ще раз говорю, не один жоден керівник без колективу не може зробити будь-чого. Тому це лише командна, колективна робота. А з понеділка нового року, 1 січня, Анатолій Пшеничний знайомиться з роботою та колективом. Перший робочий день почав з обходу аудиту, а також чітко сформулював мету та завдання розвитку екстренки краю. Далі пряма мова. Задоволений я тим, що у нас є дійсно чудовий, хороший колектив. Моя мета і місія – це направити заклад в напрямку розвитку. І я сподіваюся, що все, що залежить від мене, це буде виконано. Стосовно планів, напрацювань, говорять до тих пір, поки воно не почне реалізовуватися, про них не говорять. І на сьогодні 400, 500, 600, 700 дзвінків в день нашими працівниками обслуговуються викликів. Із них є частина викликів, які не потребують медичної допомоги, а поради дати рекомендації чи інше. Ми будемо працювати в плані ментального, психічного здоров'я для нашого населення. Перші такі кроки будуть направлені на це, на оптимізацію і, скажімо так, налагодження роботи нашого великого дружнього колективу. У перший день 2024 року очільнику також відзвітували, як пройшла новорічна ніч на Закарпатті для медиків екстренки, які чергували. Слава Богу, новорічна ніч пройшла без особливостей. Було 672 звернення, обслужено 384 виклики без суттєвих особливостей. Перший виклик поступив у 0,06 хвилин. Це було підвищений артеріальний тиск, гіпертонічний криз. Потім був виклик бронхіальна астма, харчове отруєння, алкогольна інтоксикація. Про важливість служби екстреної медичної допомоги годі й говорити. Будемо стежити за розвитком екстренки краю.